Друзі, дорогі кияни, міська влада продовжує забезпечувати життєдіяльність міста. Комунальні служби працюють. Тепло, вода, світло, інтернет в столиці є. Працюють більшість аптек і продуктових магазинів. Але столиця живе під загрозою вторгнення. І тому ми продовжуємо разом з військовими та теробороною дбати про укріплення Києва. Забезпечуємо наших захисників їжею, спорядженням, яке надходить допомогою від друзів Києва та друзів України. Ми готуємося, щоб дати відсіч агресору, який рветься до серця нашої держави. Під Києвом тривають бої. І зараз столиця допомагає області в евакуації мешканців. Мешканців Гостомеля, Бучі, Ворзеля, Ірпеня тільки за останніх два дні вдалося вивезти тисячі людей. Місто надає пасажирський транспорт. Київські рятувальники зустрічають людей на залізничному вокзалі. І тих, хто хоче виїхати з Києва, відправляють потягами на Західну Україну. Дорогі українці, сьогодні ми всі єдині, як ніколи. У нас один біль. Біль за нашу державу. Одна мета – звільнити Україну від навали орків. Відстояти своє майбутнє. Київ серцем з мешканцями і Маріуполя, Миколаєва, Харкова, Херсона, Чернігова, Житомира і інших міст і містечок нашої країни. Разом ми сильні! Наші військові – відважні герої. Україна – вільна нація. І ми вистоїмо. Слава Україні! Ну, це й лучше, да мені?